Анастасія Щербініна була на роботі. Каже, з вікна побачила, що збираються на молебень, і вийшла. Для мене тоді Іловайськ став черговою, але дуже болячою краплею, яка показала, що безпрецедентну підлість тих, хто на нас напав, з країни-агресора, і нескінченний біль за такі смерті наших захисників. Біля пам'ятника Небесній Сотні зібралось 15 миколаївців. Сьогодні ми прийшли вшанувати пам'ять загиблих бійців в Іловайському котлі. Подія, котра зворушнула, я вважаю, не тільки країну, а й весь світ. Священнослужителі провели молебень за загиблими воїнами. Отче наш, Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Присутні заспівали гімн України. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному.